1586-й. Англієць Томас Герріот завіз із Америки до Європи картоплю. 1879-й. Томас Едісон вперше публічно продемонстрував роботу лампи розжарювання, яка могла безперервно горіти протягом 4 годин. 1910-й. На Паризькій автовиставці вперше продемонстровано неонову лампу, винайдену французьким фізиком Джорджем Клодом. 1912-й. Країни-члени Балканської ліги – Болгарія, Сербія, Греція і Чорногорія – підписали з Туреччиною перемир'я, що поклало край Першій Балканській війні. 1961-й. В Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку картина Анрі Матіса «Човен», котра висіла догори ногами протягом 46 днів, була перевішана належним чином. 1967-й. В госпіталі Грот-Шур в Кейптауні, ПАР, професор Крістіан Бернард провів першу у світі успішну пересадку серця людини 53-річному пацієнту Льюісу Вашканському. 1976-й. У Києві зданий в експлуатацію північний міст через Дніпро. 1992-й. У Великій Британії інженер-випробувач Ніл Папворт з компанії SEMA надіслав з комп'ютера перше у світі SMS-повідомлення, яке отримав на телефон директор компанії Vodafone Річард Джарвіс. Перша комерційна мережа сервісу коротких повідомлень запрацювала наступного року у Фінляндії.